Всіх вітаю, друзі. Зараз ми знаходимося в місті Балаклія. Це Харківська область. Ми сюди привезли продукти харчування, питну воду, теплі речі для дітей, для людей, які просто-напросто не мають можливості і постраждали від російських загарбників, російських окупантів. Зараз я трішки поговорю, чим ми займаємось і що саме ми зараз розгружаємо. Гуманітарну допомогу, ліки, дитяче харчування, дитячий одяг, дорослий одяг, овочі і багато ще продуктів харчування. Велике дякую за допомогу. Бо в окупації це, ну, сиділи півроку, тепер треба людей накормити і одягти.